батьків доповідача даного питання. Є. Білий Борис Володимирович. Шановні колеги, вчора відбулося засідання робочої групи з питань розробки схем планування територіальної відповідності. І спільно напрацьовано в тому числі з депутатами трошки інша змінена редакція щодо схем планування території Київської області. Шановні колеги, прошу з голосу, будь ласка, заслухати. Проект рішення питання схеми планування території Київської області. Відповідно до статті 144 Конституції України, статті 43 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті 14 Закону України про регулювання містобудівної діяльності, статті 11 Закону України про основи містобудування, регламенту Київської обласної ради 8-го скликання, затвердженого рішенням Київської обласної ради 24 грудня 2020 року, номер 017-018 зі змінами, враховуючи рекомендації робочої групи для здійснення контролю за розробкою схеми планування території Київської області від 15 листопада 2021 року, Київська обласна рада вирішила: перше, внести зміни до графічної частини схеми планування території Київської області, затвердженої рішенням Київської обласної ради від 9 вересня 2021 року за номером 114-05-8, а саме схема розміщення Київської області в планувальній структурі території України, план сучасного використання території, комплексна оцінка території, схема природно-ресурсного потенціалу, комплексна оцінка території, схема розміщення елементів екологічної мережі, комплексна оцінка території, схема природно-техногенної небезпеки території, схема захисту території і населених пунктів від небезпечних геологічних і гідрогеологічних процесів, схема розташування об'єктів культурної спадщини, схема транспорту, схема інженерних мереж і споруд, проектний план в редакції матеріалів, що додається. Друге питання. Межі територіальних громад і районів Київської області будуть відображені після їх встановлення відповідно до вимог чинного законодавства України. Треба попросити, щоб люди сіли, вже сконтролювали ситуацію, сіли, не можна мішати роботи. Дальше наблюдали, тому що бардаки не було. Капітального будівництва, архітектури, транспорту, паливно-енергетичного забезпечення та розвитку інфраструктурних об'єктів і голову Київської обласної ради Монько Наталі Іванівні. Дякую. Ну, так, конечно, мы из понятия схема планирования территории уберем понятие межи всех на самом деле. Потому что... Так они в тюрьме, я не понимаю. Мы просто еще раз напишем, что там меж нема. Мы не можем с ним сменить. Ну, а что делать? Надо снимать это дурное напряжение. Я хотел бы нагадать, что вас обирали громадяни, которые голосовали саме на территории. Я выступлю, ты услышишь позицию мою, я ее публично потом. Вы відповідальні за територію Київської області і повинні боронити нашу землю. Нашу землю треба боронити. Чому? Тому що сьогодні є зазіхання будівельників крупного київського міського бізнесу на нашу землю. І якщо ви не знаєте, я вам хочу розповісти. Сьогодні є питання не тільки в Коцюбінську, але ж цьому питанню дуже багато років, і виникло воно з того, що декілька депутатів Верховної Ради, я, Ярослав Москаленко, Володимир Получанінов, в свій час робили все, щоб захистити той самий Білічанський ліс, і щоб він став нарешті національним заповідником. Але ж це дало право зазихати на нашу землю місту Київ. Але це питання дуже неспірне, а з точки зору юридичного, воно зрозуміло. Це територія Київської області. А що відбувається сьогодні в Бориспілі? Ви знаєте, що сьогодні місто Київ надало дозвіл на багатоповерхову забудівлю місту Києву. Саме сам собі місто Київ надав такий дозвіл. І вже Аркада розпочала будівництво на землі, яка належить не тільки Київщині, а ще і
приватним особам, які є власниками, незважаючи на те, вони забрали цю землю, і це біля 240 гектарів в Броварському районі. Така ж сама ситуація в Броварах, така ж сама ситуація в Вишгороді. Треба нарешті покласти край цьому бізнесу в місті. А чому бізнесу? Я вам пояснюю. Сьогодні в Святошинському районі нема норм зелених насаджень по ДБН, щоб будувати багатоповерховки. Що вони хочуть робити? Вони не хочуть будувати нові парки. Вони не хочуть вкладати кошти в зелене насадження. Вони хочуть внести в свої межі ліс і таким чином, використовуючи цей ліс, багатіти і продавати квартири, і будувати. Без майданчиків спортивних, без парків, без інфраструктури. Це чистий бізнес. Знаєте, я вважаю, що все, що робиться десь там під столом, рано чи пізно буде все ж таки суспільству відомо. То не ставайте на той бік бізнесу, який хоче в свої гаманці покласти більше і більше грошей. Ставайте на бік території Київщини, на бік тих громад, які до вас звертаються. Чуйте ті громади, які приймають відповідне рішення і звертаються до вас. Підтримуйте територіальні громади Київщини. Я звертаюся до вас. Дякую. Орган Олег Борисович. Добрий день, шановні колеги. По-перше, хотів би визначитись по формі. Схема планування території на регіональному рівні згідно першої статті пункту 12 закону про містобудівну діяльність, це планувальна документація, яка розробляється у розвиток генеральної схеми та визначає принципове вирішення розвитку, планування, забудови, використання території незахисних територіальних одиниць та їх окремих частин. Друге, що хотів би сказати, згідно 15 статті цього ж закону, у разі зміни тільки соціально-економічних показників, на основі яких розроблена схема планування території Республіки Крим, області, району, або виникнення потреби у розміщенні об'єкта державного регіонального значення, Верховна Рада чи обласні чи районні ради приймають рішення про розроблення чи про внесення змін до схеми планування відповідних територій. Таких на робочій групі представники Київської міської обласної державної адміністрації визначили, тому що вони готують проєкт, визначили, що таких економічних показників змін не було. І тому внесення змін до проєкту теж не відбувалося. Крім того, було при проведенні проєкту затвердження схеми була підготовлена проєкт державної експертизи, який визначено, що порушень законодавства і видано відповідний акт, що порушення законодавства при підготовці схеми теж не відбувалося, воно відповідає нормам діючого закону, правилам ДБН і державним нормам. Це те, що стосується форми, а те, що стосується далі суті такого ж документа. По суті питання, відмінуючи призупиненням чи внесенням змін рішень до схеми планування зараз, ми призупиняємо чи відміняємо вирішення наступних життєво важливих проблем, визначення державних регіональних інтересів, вирішення питання будівництва окружної дороги, вирішення забезпечення населення водопостачання, водовідведення, вирішення питання поводження з твердими побутовими відходами, вирішення питання компенсації області містом Києва, виконання області ряду столичних функцій, вирішення питання щодо використання територій, що знаходяться поруч з Чорнобильською зоною, умов проживання там мешканців, вирішення питання щодо створення нових робочих місць, шляхом винесення київських підприємств в області, створення якісних умов для інвесторів. І найголовне, схема планування вирішується шляхом прийняття програми соціально-економічного розвитку. В даному випадку там визначені державні регіональні інтереси. Якщо ця схема, в неї зараз будуть внесені зміни, то вона призупиняє на деякий час свої дії. І в даному випадку ми, як Київська обласна рада, не зможемо прийняти програму соціально-економічного розвитку. Відповідно, всі 69 громад не отримують державних регіональних інтересів, не зможуть
прийняти відповідні соціально-економічні свої програми, а ви ж всі знаєте, що бюджети території, в тому числі області і об'єднаних територіальних громад, формуються на програмі соціально-економічного розвитку. В даному випадку пропозиція зняти питання з розгляду сесії, а так, як таке, що не відповідає інтересам Київщини та діючому законодавству України. Дякую. Доброго дня, колеги. Хотів наголосити, що Київська обласна рада в той момент, коли затверджувала схему планування Київської області, діяла саме в інтересах громади Київщини з метою упорядкування питання планування Київської області, визначення пріоритетів, визначення відповідних напрямків, що дає можливість для розвитку Київської області, в тому числі регіонів. На базі нашого затвердженої схеми планування вже відповідні певні громади, райони почали розробляти свої схеми планування. Ряд депутатів обласної ради, які явно зараз говорять про необхідність збереження цієї схеми, взагалі не голосували за цю схему. Якщо ми візьмемо зараз поіменне голосування, хто голосував за затвердження цієї схеми, то ми побачимо. Це друге. Третє, відповідно, є висновок і пропозиція Комітету Верховної Ради, і відповідно на підставі цих документів наша контрольна комісія, яка і була створена цим рішенням для того, щоб вона коригувала цю схему планування, опрацювала певні зміни, які взагалі не входять до питання меж. Хочу наголосити, що схема планування взагалі до меж Києва і області не затверджується і не вноситься зміни. Схема планування Київської області – це не план і не межі області і Києва. Це бачення розвитку Київщини, відповідно, яким чином вона буде розвиватися. Тому, відповідно, для того, щоб прибрати будь-які ці моменти, напрацьовані схематичні речі, в які взагалі ці відповідні межі прибираються, приводиться у відповідність до чинного законодавства діючих державних будівельних форм. Дякую. А що не чинне? Брехня! А що не чинне? Не кричіть. Будь ласка, не кричіть. Не кричіть. Добрянський Ярослав Вікторович. Шановні колеги, так як до мене спиною стоять. Шановні колеги, продовження слів Романа Сергійовича. Головне слово, головне речення скажу, що схема планування Київської області не встановлює межі. Я не розумію, хто почав маніпулювати із початку прийняття схеми планування, от, власне, цим терміном. Схема планування, як і сказав Олег Борисович, як сказав Роман Сергійович, чи я говорю, я показую цей комплексний документ з графічними матеріалами. В схему планування вкладається 10 схем розвитку тих Київської області в частині транспорту, в частині природних копалин, в частині, скажімо, там ось навіть зачитую, схема природно-ресурсного потенціалу. Тобі ж 10 таких схем. Перепона, яка сталася, це хтось сказав, що є межі, визначені межі в даній схемі планування, які не задовільняють певну громаду. Зачитавши відповідний проєкт рішення, депутат Борис Володимирович зачитав проєкт рішення, де в даному проєкті рішення знімається взагалі розуміння меж в межах Київської області. І в новому проєкті рішення меж взагалі немає населених пунктів. Щоб ви розуміли, схема планування ось по контурам Київської області, по контурам Київської області відбувається. Можна, звичайно. Тому, от, власне, ці маніпулювання в частині, що схема планування встановлює межі, вона спочатку була виключно маніпулюванням. Хтось з вами виключно маніпулює. І межі Коцюбинського Київська обласна рада не встановлює. Вони вже встановлені Гречанською районною радою. Так яким чином? На підставі чого? На підставі схеми планування? На підставі схеми планування? Давайте йти по процедурі! Шановні колеги, давайте так. Ви нічого не зрозуміло, вибачайте, підніміть питання і доведіть до громади правду. Хорошо, зараз доведемо. Власне, тут послухайте і доведете правду. А ви бачите, що ви там не бачите. Тут немає меж. Ви зрозумієте, меж на це чого немає? Є Київська область і є територія розвитку.
чітко прописано схемою планування. А хто готував 9 числа рішення? Де ті юристи, де ті відповідальні особи? Суб'єктом подання. Я розумію, але ж там діти, що стоять, вони ще керували. Як нікому, ви розумієте, як ніхто, ви розумієте, хто є суб'єктом подання? Я розумію, що відбувається. Що відбувається? Відбувається маніпуляції, що виводити людей з сесійної зали і розказувати неправду. Я був на всіх робочих групах. До останньої робочої групи було все нормально і все приймалося, як було до цього. Потім щось змінили, зараз ми стали до цього. Що ви кажете, що це не має відношення жодного до питання? Які питання піднімаються? Я можу уточнити? Які питання? Уточніть, які питання піднімаються? Ви кажете, що це не має відношення. Немає. Тоді в мене виникає питання, що Комітет Верховної Ради, згідно якого закону, рекомендує Київській обласній раді змінювати в прийнятому їй плані. Хто давав їм такі повноваження комітету? І що тоді підготовки? Транспорт, інфраструктура. Я був присутній на цьому підкомітеті. Що вони надіють? На підкомітеті 90% часу розглядалися межі, а комітет збирав по схемі планування. Знову хтось маніпулюючи почав маніпулювати в частині меж. Є відповідні ініціативи, кінці кінців, створити робочу групу з містом Києвом, залученням фахових послуг. Так, питання, питання, ви прийшли слухати чи прийшли говорити? Ні, ми прийшли сказати, вибачте. Ви слухали до місяці. За градацією деталізації розробки метою цілі поділяється на державні, регіональні та місцеві рівні. Місцевий рівень – це схема планування території України, екологічна оцінка, технологічне навантаження, територіальне, національне, екологічне мережі, транспортні, міжнародні коридори. Я вас слухав. Оцінка містобудівного потенціалу. Регіональний рівень – схема планування області, завдання уточнення положення схеми України і є завдання та основною для розробки містобудівної документації на місцевому рівні. Є документом узгодження суміжних інтересів різних територіальних громад, реалізації проєктів. Давайте почали, ми це вже для вас чули і бачили. Якщо ми хочемо конструктивно вирішувати питання, давайте навчимося один одного слухати. Ганьба! Ганьба! Не кричіть! Ганьба! Ганьба! Спокійно!
викричете самі подписи. Тепер давайте перейдемо до іншої сторони медалі. Інша сторона медалі була, тому що рішення набрало суспільну розвитку. І вимога іншої частини області, які кричали, що схема планування не встановлює межі в нашому рішенні, іде знову. Депутат земельної комісії. Поступила пропозиція внести зміни до схеми планування. Це працівники ради. Є шляхом зміни. Працівники ЖЕКу, працівники ради, працівники відділу освіти. Виключення звідти взагалі поняття межа і зняти межу усіх населених пунктів Київської області, щоб не маніпулювати далі. Щоб ми Київ свою територію. Тепер дайте, будь ласка, вони мають бути на роботі. Я хочу зробити екскурс в історію, зараз саме цікаве. Шановні, будь ласка, Жіночка, ви зараз будете задавати роботу. Ярослав Вікторович, люди, я зараз для вас говорю. Давайте, ви зараз будете питати, що я сказав. Колеги, послухайте мене. Не, давайте, я хочу зараз зняти всі маніпуляції. 2011, так ми, подожіть, ми ще до рішення не прийшли, давайте поговоримо. Не кажіть нам, що робити, ми багато років працюємо. В 2011 році я був членом архітектурного містобудівної ради. Ну ви мішаєте мені виступати, будь ласка. Невже ви думаєте, що це ваш крик? Давайте переходимо до голосування. Ви особи слухайте, давайте голосувати. Ні, шановні колеги, я для вас. Я зараз розмовляю з депутатами обласної ради. Я хочу, щоб в цьому залі у нас не кожен день можливість зустрітися всі разом. Я хочу, щоб всі знали, що відбувається. Я в 2011 році був членом архітектурно-будівної ради. Я був не на одному засіданні, на якому розглядався генеральний план Коцюбинського. В генеральному плані Коцюбинського розподілялись 3,5 тисячі гектарів під забудову Білочанського лісу. Нас було порядка 20 засідань. В залі були постійно люди з державними актами. Сьогодні ці люди в цьому залі. Із етичних і моральних я буду мовчати, не говорити фамілії цих людей, які з державними актами ходили по цим коридорам. 3,5 тисячі гектарів, в якому розміщалась і обласна державна адміністрація. Архітектурно-будівельна рада не пропустила в той час дане рішення. В 2014 році, щоб не дати подерибанити Болочанський ліс і забудовникам завалити дерева. Константин Анатолійович Бондарєв, Москаленко, Палачаніно і ще народні депутати, які звернулись до виконуючого обов'язки президента встановити Білочанський ліс національним голосіївським парком. Про межу жодного слова не йшло. На сьогоднішній день на Коцюбринському панують дві сумасшедші, я свідомо говорю, не хворі, а сумасшедші, бо я не лікар встановити діагноз, а сумасшедші – це поняття розтяжими групи руки. Одна – це журналістка Федорів і група з нею, а інша – це Володимир Карплюк і група інша. Карплюка Коцюбринського? О, ні, є Даніша Карплюк. Володимир Даніша Карплюк. І тепер далі я вижу. Що відбувається сьогодні? Федорів і група людей з нею бореться за те, щоб зберегти Білочанський ліс. Інша група бореться за те, щоб хоч на один день отримати віддавче право на території Білочанського лісу. Потім будуть стояти тітушки, автомати, будуть забиватися сваї, забудовуватися безпощадно. Якщо, не дай Боже, це станеться, спам'ять оцей мій виступ на сьогоднішній день. Тому, шановні колеги, я точно знаю, про що я говорю. У мене вчора в офісі партії «За майбутнє» і свідок Сападаш, Добрянський і ще одна людина була. Приїхали люди, які розказують, що ми готові половину віддати державні акти. Ми їм пояснюємо, що це нічого вам не дасть, схема планування на це не впливає. Вони говорять, дайте нам зачепку, ми самі розберемося. Свята правда. Тому, шановні колеги, схема, я не хочу, щоб маніпулювали людьми, схема планування території, це не межа. Межу ми будемо встановлювати Коцюбинське, Київська область, держава, є порядок, встановлення межі, є закон, землевпорядна документація робиться, схема планування території, до цього немає ніякого відношення. Нас, нами з вами маніпулюють, як і цими нещасними людьми. Мені більше немає чого сказати. Я сказав святу правду, так як я це бачу, так як я бачу. Я депутат, у мене порода грима, не є ваша грима. Я не питаю, як ви далі захищаєте наші інтереси. Ставте до голосування. Ви не захищаєте.
задати питання? Ви голосуєте. Ми нікого... Передаю Москаленко. Ми нікого нічого не забираємо, ми не встановлюємо межу, ми не відміняємо межу. Ми приймаємо схему планування території Київської області. Ми приймаємо концепцію розвитку Київської області. При чому тут Поцюпинське? При чому тут межа? Читайте документи, люди! Хватить маніпулювати, надаємо вам чіткі діти вас. Давай, ласка, дайте правильніше, або ви вас завжди задіть. Дякую вам за увагу. Шановна група, подождіть, мене зацепили, я слово скажу. Слово, давай. Ну давайте слово, не слово. Скажи, пожалуйста. Надійшло дві пропозиції. Шановні, ви можете писати депутацію, там носить акту. Я вам кажу, Поцюпинське старші раді. Ніхто нічого не приносить, договорів нема. Договорники не приносять нема. Тому ганьба, хто проголосує за це рішення. Депутатська поліменту виставить. Ви проти громади. У нас як не ділим не носить. Шановні колеги, голосуємо. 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 Мені не давали, я прошу. Маскаленко тоді на керував 50-му, а тепер розкажу, що всі чесні. Трамп краде, він буде красти! А хтось ще вірить цьому Москаленко прикину? А чекайте, не розходимося. Вони скажуть, що воно вже наше. Ще розповідаємо про громадські слухання. Про місто Київ. А зараз розповідаєте те, що він... Я чесно кажу, я вам признаюсь чесно. Які ти чесно? А громадські слухання прислали в органа. Щипаю позицію. Проведи тихенько. Де вся 90% сказали проти Києва. В ітогі бачимо заключення. За Київ. Я не знаю, записали там і пішли по кабінетах. Воно ж заявне стане. Так робота припасть до до всіх присутніх, будь ласка, послухайте мене.
Дане питання розглядалося на двох комісіях. На комісії з питань капітального будівництва і робочій групі якраз з питання схеми планування Київської області. Були прийняті необхідні певні рішення, в тому числі і рекомендувати зняти дане питання на довивчення. Я як член робочої групи і член комісії був присутній на цьому. Мені не зрозуміло, для чого ми дійсно робимо оцей, скажімо так, лобами людей стикаємо з певними якимось нерозуміннями. Давайте все ж таки це питання відправимо на доопрацювання. Тим паче є прохання в адміністрації також. І винесемо на голосування вже той проект, який буде влаштовувати всіх. Зараз, як показало саме голосування, немає відповідної кількості голосів. Давайте все ж таки почуємо людей, врахуємо думки всіх, і тоді вже буде приймати якесь адекватне рішення. Ми чекаємо тоді на вас. Михайло Роман Сергійович. Шановні колеги, ми бачимо, що цього питання немає консенсусу, але я хотів про інше розповісти. Враховуючи, що це останнє питання, ми фактично вичерпали порядок денний, потрібно закривати сесію. Я хотів повідомити, що у 2018 році в Київської обласної ради біля церкви вкрали будівлю по вулиці Богдана Хмельницького, 16. І сьогодні Київський апеляційний суд цю будівлю повернув в комунальну власність громади Київщини. Хотів пропонувати на цій мажорній ноті завершити цю сесію. Дякую. Шановні депутати, питання, які були внесені на пленарне засідання 7-ї сесії Київської обласної ради 8-го скликання, розглянуті. Згідно із статтею 49 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, пропозиції і зауваження, висловлені депутатами на сесії ради, будуть уважно розглянуті постійними комісіями обласної ради. Чи є у депутатів зауваження щодо ведення пленарного засідання? Дозвольте подякувати вам, шановні колеги, за активну участь у підготовці до сесії та роботі в пленарному засіданні. Чергова 7-ма сесія Київської обласної ради 8-го скликання оголошується закритою.